На виставці у музейному саду рекордна кількість відвідувачів. Вони прийшли не просто подивитися, а й придбати дитячі твори. Для цього треба отримати спеціальну картку. Кольори картки тієї, що на малюнку, повинні збігатися. Вартість картин встановлювали експерти. 500 гривень і 200 гривень. Чудова акція, все подобається. Ідея дуже гарна. Організатори з міського управління культури, волонтери та благодійники вирішили зібрати кошти на ліки для евакуйованих з зони бойових дій дітей. Сьогодні дуже багато зборів в інтернеті, ще десь збираємо. А сьогодні така гарна ініціатива, тому що картини намалювали діти. Сьогодні День захисту дітей, і ми сьогодні допомагаємо діткам, які хворіють, для того, щоб вони одужали. Автори малюнків – учні дніпровських шкіл мистецтв. Їхні твори вперше потрапили на таку незвичайну виставку. Автори цих картин, вони ж будуть знати, що їх картину приобрели, а вони вложили свій талант в перемогу. Відвідувачі іноді обирають і купують по декілька картин. Це діти, тобто дитячі думки, дитяче добро. Не підтримати цю акцію просто неможливо. Алгоритм збору коштів виправдав себе вже на початку акції. Для того, щоб придбати ось такі картки, вишукалася довга черга. І перша партія була розібрана буквально за 20 хвилин. Зараз принесли ще. І треба оновлювати експозицію малюнків. Нові твори постійно додаються, всі на різні теми, але переважно патріотичні. Дехто шукає особливі. Хочу вибирати. Да, ждемо ще. Стенди та мольберти знов заповнюються. Організатори кажуть, не розраховували на такий попит. Всі гроші підуть за призначенням. Ви бачите реакцію, ви бачите активність, ви бачите бажання долучитися, допомогти. Ви бачите вже порожні полиці. Не вистачить, значить не вистачить. Зустрінемось 21 червня на нашому наступному подібному заході. Ми продовжуємо це робити. Ірина Каблуцька, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.